На унік каденьку, як маленька мрія, переросла в справу життя. Життя людини має починатися з мрії. З таким гаслом Леонід Каденюк пройшов через все своє життя. Леонід Каденюк народився 28 січня 1951 року в селі Клюшківці Дністровського району Чернівецької області в сім'ї сільських вчителів. У родині було троє дітей – старший Володимир та близнята Леонід і Сергій. Коли Льоні було 9 років, у космос полетів Юрій Гагарін. Сидячи на найвищому ударі в саду, хлопчик сказав, що також стане космонавтом. Але батьки бачили його лише лікарем, тож ніхто не сприйняв його слів всерйоз. Не полишаючи своєї мрії, Льоня старанно вчився в школі та отримав срібну медаль за відмінне навчання. Закінчивши школу в 16 років, Леонід твердо вирішив вступати до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. На жаль, через свій вік хлопець не міг там вчитись. І щоб допомогти синові стати на крок ближче до мрії, мати змінила дані у матриці, зробивши сина на рік старшим. Правда відкрилася, що тоді, коли долучився, вступав його нібито молодший брат-близнюк Сергій. Та ніхто не звернув увагу на неточність у віці талановитого льотчика. Підготовка військових льотчиків була нелегкою. Потрібно було опанувати посадку близько 50 видів військових літаків та брати участь в тестуванні різних явищ на нових літаках. Незважаючи на складні завдання, Леонід успішно завершив навчання, що зробило його ще на крок ближче до мрії. Після закінчення льотного училища майбутнім космонавтом став льотчиком випробовувачем багаторазової системи «Буран», а згодом став її командиром. Потім був відібраний до команди космонавтів для місії від СРСР. На жаль, їй не судилося відбутися. В той час у США проходила підготовка до космічної місії НАСА. Серед 28 кандидатів від України відібрали саме Леоніда Каденюка. Космонавт за 6 місяців під керівництвом дружини вивчив англійську мову та разом з нею поїхав до Америки. Тут почалась посилена підготовка до місії, у якій Леонід брав участь як дослідний біолог. Під час космічного польоту український космонавт знайомив колег з українськими символами, традиціями та літературою. Деякий час екіпаж навіть просинався під звуки гімну України, вивчав твори Кобзаря. Після повернення на Землю Леонід Каденюк став зовсім іншою людиною, побачивши краєвид нашої планети з космосу. Він міг залишитись працювати в Америці, але вирішив неодмінно повернутися до рідної України. Повернувшись додому, Леонід Каденюк провів багато зустрічей із школярами та студентами. І навіть записав книгу, в якій розповів про шлях до професії своєї мрії. Мене часто питають, у чому секрет вашого успіху? Я відповідаю, що жодного секрету в мене немає. Усе абсолютно просто. Треба мати мету і багато працювати. Ось весь секрет. Леонід Каденюк. Дякую за увагу.